Основні послуги, які надають співробітники управління Державної міграційної служби, продовження терміну дії паспортів для виїзду за кордон та вклеювання фото дітей в документи їх законних представників. Підрозділи міграційної служби області працюють в повноцінному режимі. В вихідні дні проводимо чергування працівників і надаємо послуги. В першу чергу це відповідно до постанови 170 від 28 лютого щодо продовження терміну паспортів для виїзду за кордон, який термін вже закінчився, ми продовжуємо на 5 років. І вклеювання фото дітей в паспорти законного представника. Серед тих, хто звертається до тернопільських міграційників, переважно жителі Тернопільщини. Проте щодня більше є звернень від людей з інших областей. Найбільше звернень громадян надходить до Тернопільського відділу номер 1, що в обласному центрі.